одна розвага для любителів поміскувати – рольова гра «Мафія». Тут тобі і детектив, і перевтілення, психологічні штучки, інтуїція, логіка, фізіогноміка, невербальні комунікації. І попри усю складність та серйозність гри, молодь полюбляє таким чином відпочити після важкого дня. Тож «Мафія» знаходить дедалі більше шанувальників, які утворюють цілі клуби. Мне дала, мне кажется, уверенность в себе. Я чувствую, что я в жизни намного увереннее как-то отстаиваю свою позицию, привожу какие-то аргументы, уверенно себя чувствую, могу выйти на сцену, спеть песню, могу вам сейчас прям спеть песню, если хотите.